Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, у Вільнюсі, крім Зеленського, також помітили генерала Залужного. Сьогоднішні і завтрашні дні будуть вирішальними для України. В той же час західні дипломати образились на жорстоке звернення українського президента Володимира Зеленського щодо їх позиції для України. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на політику. Зеленський сьогодні засудив учасників переговорів НАТО за те, що вони відмовилися запропонувати Києву конкретний шлях до приєднання до НАТО. В проєкті комуніке, яке було вироблено на саміті Альянсу, сьогодні лідери НАТО збираються в литовській столиці на дводенний саміт, і найбільш делікатним пунктом порядку денного є заявка України на вступ. За словами анонімного високопоставленого дипломата НАТО та людини, знайомої з переговорами, в останньому проєкті комуніке саміту союзники розглядають можливість заявити, що вони будуть в змозі надіслати запрошення Україні, коли союзники погодяться, її умови будуть виконані. Переговори ще не завершені, але проєкт, який Київ побачив у вівторок, розлютив українського лідера. Після того, як президент дізнався, що союзники в кулуарах обговорюють формулювання на саміті без України, Зеленський звернувся до Альянсу. Ми цінуємо наших союзників, ми цінуємо нашу спільну безпеку, і ми завжди цінуємо відкриту розмову. Україна буде представлена у Вільнюсі на саміті НАТО, бо це повага. Але Україна теж заслуговує на повагу. Зараз на шляху до Вільнюса ми отримали сигнали про те, що обговорюється формулювання без України, написав Зеленський. Водночас президент зауважив, що це безпрецедентно і абсурдно, коли не визначені часові рамки ні для запрошення, ні для членства України. Я критично ставлюся до багатьох аспектів і особливо до ставлення деяких союзників, але я вважаю, що це непродуманий і несправедливий підхід, сказав один високопоставлений дипломат із Центральної Європи, додавши, що Зеленський заходить занадто далеко. Проте деякі дипломати все ж заявили, що розуміють почуття українського лідера. Його розчарування можна зрозуміти, враховуючи агресивну війну Росії. Союзники завжди погоджують комуніке. Саміт продемонструє непохитну та непохитну підтримку України, сказав перший високопоставлений дипломат НАТО. Другий високопоставлений дипломат НАТО додав, що поважає все, що сказав український лідер, адже нині Україна перебуває у центрі війни. Але, підкреслив дипломат, яким би не було формулювання в нашому комуніке, всі союзники одностайні в тому, що майбутнє законного місця України в НАТО, і тільки ми з ними можемо це вирішувати. Тож перспектива членства є, безсумнівно, чіткою та сильною. Однак підсумки роботи ще зарано, оскільки підсумкове комуніке, яке мають узгодити в НАТО, ще не було опубліковано. Але нагадаємо, що Україна очікує від союзників саме чіткого політичного запрошення до НАТО, розраховуючи, що отримає місце в Альянсі після завершення війни з Росією. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!